Першими в екопарку з'явились вовки 2 роки тому. Кілька маленьких вовченят Юрій Тюх викупив у браконьєрів. Зараз їх вже не впізнати. Вони дорослі та самостійні. А от у пари білих полярних буквально кілька днів тому з'явилось поповнення. Всім побачити маленьких поки не вдалося нікому, лише почути їх голос. Та згодом, окрім вовків, тут оселили ще й з десяток інших видів тварин, серед яких і хижаки, і копитні. Так, тварин багато різних видів є. Копитних додавалося много. Там олені різних видів, 3 види є оленів, там ще якісь там козероги, оці барани горні, верблюди, альпаки, лами. Якщо раніше відвідувачів тут вистачало, то зараз від товариства людей тварини відпочивають. Так, на карантині вже більше місяця, а туристів немає з Нового року. На Новий рік як були, і дотепер нікого немає. Символічна плата, яку туристи платили за відвідування екопарку, йшла на їжу для тварин. А от зараз купляти харчі власнику цілком і повністю доводиться за власні кошти. А їдять тварини немало. Годую за свій кошт зараз, а їдять вони немало. Там одна корова чи кінь на 4 дні хватає. Купляємо коні, корови. Свинину не кормимо, тільки говядина і конина. Найбільшу увагу привертають, звісно, хижаки, тигри та леви. Здається, ці граційні киці на відвідувачів не звертають жодної уваги. Втім, краще їх не дратувати. Зараз у вольєрах тиха година. Після обіду тварини полюбляють подрімати, а заразом і поніжитись в променях весняного сонечка. Тож в цей час їх краще не турбувати. Найбільш миролюбиві мешканці екопарку – це копитні. Вони скучили за людьми і залюбки зустрічають нових відвідувачів. Це самка бізона, їй є 2,5 роки. Чекаємо поповнення. Серед новоселів екопарку – 2 верблюди – Жора та його подруга-білявка Сніжинка. Це верблюд Жора, йому зараз 2 роки, він рік назад привезений, був у дуже поганому стані. Зараз він вже реабілітувався, відкормився. Хороший верблюд став. І зараз подружку йому придбав оцю, її рік зараз. Це Сніжинка біла. Деякі з тварин зовсім ручні і ведуть себе як свійські домашні. Це лама. Лама – це родина верблюдових. Вона дуже схожа на альпак. Але лама більша від альпаку. Так, така різниця між ними. Частина тварин сюди потрапили в незадовільному стані, та їх вигодували та оточили турботою. Втім, залишаться тут не всі. Хтось же незабаром покине екопарк. Найцікавіші тварини – це копитні, тому що їх можна вирощувати і випускати в дику природу. Там якось поповнювати екологію у Карпатах, там відновлювати популяцію тварин, які зникли колись, бо деякі види зникли, деякі є зникаючі види, теж їх треба відновлювати. Оце найцікавіше. А оці хижаки, вони тільки так, для демонстрації туристам, їх же не випустиш не в дику природу, ніде, тільки так і мають бути. Після того, як закінчиться карантин, туристи знову зможуть побачити цих екзотичних мешканців парку. Ну і цілком можливо, він поповниться і новими жителями, які тут знайдуть собі прихисток.